Звідки з'явилися феї? У давнину люди шанобливо ставилися до сил природи. Вони були тоді ще не дуже розумними і зовсім беззахисними перед проявами стихії. Їх лякали блискавки, лісові пожежі, повені та буревії. Цілком природньо, що люди стали шукати захисту й заступництва у когось сильнішого за них. Ось чому язичники поклонялися божествам, які уособлювали небо, вогонь, сонце, воду, блискавку, вшановували духів природи, яких пов'язували з деревами і рослинами. Скандинавські язичники були першими, хто почав прикрашати дерева. Вони вважали, що прикрасивши дерево у своїй оселі або поруч з житлом, вони створять затишну атмосферу для духів природи – фей. День зимового сонцестояння, після якого світловий день починав потрошку збільшуватися, означав початок нового природнього циклу життя, тобто нового року. Вважалося, що зимова фея їде на колісниці крізь хмари, створюючи завірюхи. Цей день люди намагалися задобрити чарівних істот, сподіваючись отримати від фей щедрих подарунків і виконання своїх найзаповітніших бажань. Минали часи, люди ставали могутнішими і розумнішими, але образ давньої язичницької зимової феї нікуди не зник. Її замінила різдвяна фея. І сьогодні в багатьох країнах світу збереглася традиція на новорічні свята прикрашати ялинки. А на верхівці цієї вічно зеленої красуні може сяяти зірка, фігурка янгола або феї. Допитливі, наділені пристрастю давати назви й описувати все навкруги, люди зберігали свої швидкоплинні враження про фей у піснях, оповіданнях і віршах. Образ жіночого божества знайшов відображення і в казках про фей. Феї-чарівниці, що виступають в якості добрих наставників і помічників.